У стінах загальноосвітнього навчального закладу панує святковий настрій. І не дивно, адже колектив 113-ї школи відзначає День вчителя. Дітлахи збуджені, але намагаються вести себе якомога спокійніше. Маленька Вероніка каже, гарна поведінка – це головний подарунок вчителям. Сюрпризи можуть діти в своєму класі підготувати учителям, там написати на доски якісь поздравлення, цвіти подарити. Ми поздравили учительницю, ну і найголовніший подарунок – це себе добре вести, ми себе добре вели. Технічну підтримку свята забезпечив благодійний фонд Бориса Філатова. Геннадій Глячишин, голова фонду, каже, місяць тому керівники школи звернулися до них із проханням надати необхідну апаратуру для проведення святкових заходів. Коли ми з Борисом Альбертовичем були на зустрічі з жителями поселка Самаровка, там присутствовали, звісно, і батьки дітей, які вчаться в 113-й школі, і директор 113-й школи. І вони попросили Бориса Альбертовича помочь им в приобретении аппаратуры для озвучки всех мероприятий, которые проходят в их школе. Сегодня торжественное заседание, посвященное Дню учителя. Мы привезли эту аппаратуру, настроили, выставили ее. Она будет уже все это мероприятие озвучиваться через эту аппаратуру. Концерт пройшов на ура. Дітлахи радіють можливості подякувати вчителям та порадувати їх своїми творчими номерами, тож стараються щосили. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Аліна Цибульник, Сергій Толкач, новини 9 каналу.